Цісар Луміна Павлівна, головний сержант. Зараз на даний момент займаю посаду інструктора з фізичної підготовки і спорту одному з стрілецьких батальйонів. Мене звати Христина. Я молодший сержант, нещодавно отримала. Працюю в бойовій підготовці. Я за контрактом. За контракт. Так, підписала контракт в 21-му році, в травні. Я Гордицька Дар'я Сергіївна, лейтенант. Служу в Національній гвардії України на посаді офіцера з охорони праці та пожежної безпеки. Батько в мене колись служив, але я не пам'ятаю його формі. Він був миротворцем, він був десантником і служив за кордоном, в Африці. Все дуже банально. 13-й рік, випустилась зі школи, вступила в академію прикордонну, але як студентка. Жила в Києві. А потім так склалися обставини, що я переїхала в своє місто, звідки я родом, місто Славутич. Мій батько, до речі, мені каже, не хочеш піти, спробувати, у нас там є прапорщики на станції, ті, що охороняють Чорнобильську станцію. Не хочеш піти, спробувати. Батько не військовий, він просто там працює вже більше 20 років. Так, і він мені ту ідейку підкинув, каже, типу, не хочеш піти там собі, ну, спробувати. А вдруг? У мене батько військовий, але ніколи ніхто мене не зневажував на те, щоб я була військовою. Мені завжди казали, це складно, це не так гарно, як воно може бути десь там на світлинах. Закінчивши 9 класів в Харківській жіночій гімназії, я вирішила, що я піду до військового ліцею. Я пішла до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Харківської області, де я пронавчалась 10-ті, повноцінні 10-11 класи. І після того я вже вирішила, що я точно хочу бути військовою. І тоді я зв'язала своє життя з військовою юриспруденцією. Я вступила в Національний юридичний університет, на військово-юридичний інститут, де я пронавчалась протягом 4 років. Отримала диплом бакалавра. Я навчалась в Збройних силах України, але так сталося, що я зараз тут, в Національній гвардії, підтримую обороноздатність країни. У нас двоє в сім'ї, я і молодша сестра, вона зараз курсантка, навчається в Львівській сухопутці. Дві доньки, і ми дві служимо. Ні, чому? Він нас навчав тому, що потрібно проявляти ініціативу, брати на себе відповідальність, що все в наших руках, як щастя людини в її руках. Хочеш бути щасливою, робити для цього щось. Так, насправді дуже цікаво, бо мені, в принципі, подобається вчитись, щось дізнаватись нове. І для мене то взагалі кардинально нове. Це такого приходиш, що не знаю, що тобі робити. Всі такі військові, там якось військове вітання, що то таке. І, типу, ти взагалі, ну, взагалі просто, ну, не розумієш, що то коїться. І поки ти, якби, в те все втягуєшся, проходить час, і ти вже такий стаєш своїм пацаном. Знаєте, як кажуть, в армію йдуть по трьох причинах. Перша причина – це незнання, друга – це за покликом, і третя – це за спадком. Напевно, в мене потрошечки кожна цієї ланки є. В формі прекрасно. У мене зелені очі, мені так гарно підходить олива. Зате там на роботу спілкуєшся з подружками, от щось вдягнути. Кажу, в мене ніколи немає з цим проблем, в принципі. На початках – ні. Бо я така вдягаю, думаю, господи, як вони в тому ходять, то взагалі. Ну, але вже потім я, типу, дійшла до того, що можна перешити десь щось там під себе, і щоб воно виглядало гарно, то зараз я вже звикла, по-перше, і, типу, дійсно, не маєш тої проблеми, що тобі нема чого вдягнути. Дуже гарне питання, тому що мені дуже подобається форма. Я, наприклад, от як особисто за себе кажу, там, спочатку я ходила, ну, це виходить і ліцей, і потім курсантське навчання. Я 6 років проходила в інакшій формі. Я ходила не в оливі, я ходила в формі Збройних сил України. І мені дуже то подобалось. І я, наприклад, я, по-перше, сама себе відчувала комфортно в цій формі. По-друге, я чула компліменти від оточувачів, що тобі дуже личить форма. І зараз, коли мені, так би мовити, прийшлося змінити свій стиль, спочатку так було мені незвично, але, в принципі, форма, вона десь тебе зобов'язує. В 18-му році ж дозволили займати жінкам, якщо не помиляюсь, можливо, і в 17-му, займати жінкам усі посади. Якщо ти відповідаєш, якщо ти можеш робити, займайся. Немає різниці, чи ти чоловік, чи жінка. Ну, я можу так сказати. Так як я навчалась курсантом, то в мене було одне бачення, що таке військова служба. Але ні, бо коли я прийшла служити, то я зрозуміла, що це трошки інакше.
це не трошки інакше, це набагато інакше. Бо як то кажуть, вчиш ти одне, а потім ти приходиш служити, працювати, неважливо, ти перевчаєшся, так от і в військовій структурі. Гарних моментів набагато більше, аніж якихось негативних. Я бачила різних жінок в армії в нас, ну, тобто національній гвардії, я бачила жінок-кулеметників. Я бачила жінку головного сержанта частини. Дівчата, які на ранковому шикуванні проводять огляд, перевіряють там все необхідно чи гарно вдягнуті. Ви побачили, як дівчата, командири відділень, прискіпливо ставляться до особового складу, тому що командир відділення жінка, вони всі мають бути чистесенькі, начищені, побриті, гарненькі. Тому що, ну, твої підлеглі – це твоє лице. Хочу побажати жінкам, дівчатам, які підростають. Безпосередньо зараз цей тяжкий час, в першу чергу, підтримувати своїх захисників, підтримувати своїх татусів, підтримувати своїх братів, підтримувати своїх друзів. Українці – це дуже сильна нація, дуже сильна нація. А українські дівчата – це просто непохильний титул мужності, як для дівчат, впевненості та просто віри в майбутнє. Бажаю всім жінкам наснаги, все буде добре, ми переможемо. Слава Україні! В тяжкий і темний час дуже добре видно світлих людей. І від нас, жінок, можливо, це не так сильно видно, але залежить набагато більше. Того, що не дивлячись на те, що ми виконуємо якісь свої завдання, працюємо, служимо, робимо свій вклад в перемогу, від нас і залежить сильна сторона. Нам треба бути сильними, вірити в перемогу і надіятися тільки на краще.